6-річний пацієнт травматологічного відділення Хмельницької міської дитячої лікарні попікся світлом кварцевої лампи. Інцидент, за словами матері, трапився вночі. Поки жінка спала, син дивився на світильник. Прилад, як виявилося згодом, близько опівночі увімкнула бабуся іншого пацієнта. В першій годині медсестра прийшла до нас і виключила. Хтось там замітив, година ця лампа в нас горіла. Цю годину ця моя дитина крутилася під нею і дивилася на нього. І не я її увімкнула. Там також лежала зі мною поряд жінка 10 днів, яка за 10 днів періодично ночі собі її включала, яка навіть і не знала, що це кварцева лампа. За словами пані Людмили, зранку син упродовж 5 годин плакав від болю в очах. Офтальмолог Валентина Войцехова оглянула хлопчика о 10-й та констатувала поверхневі ураження. Набряк повік, почервоніння, невеличкий набряк кон'юктиви, гіперемія легка. Дуже добре, що саме окочне яблуко не було зачеплене, рогівка була спокійна і глибоко всі середовища очка були в спокійному стані. Дитина по нашій офтальмологічній частині була виписана додому здоровою, з гарним зором і без ушкодження очей. Офтальмолог додає, інших випадків ураження очей світлом кварцевих ламп у Хмельницькій міській дитячій лікарні не зафіксовано. Родичі вже дитини інцидент з лампою настільки обурив, що одразу після виписки з медзакладу батько хлопчика опублікував у соцмережі фото. На них видно, вимикач кварцевого приладу знаходиться у палаті поруч із вимикачами звичайних світильників та відрізняється лише намальованою літерою «К». Бо якби хтось звернувся раніше, хоча б табличку написала, і дитина моя не обтекла очі, а там була просто написана буква «К». Вимикачі позначили написами про небезпеку після інциденту з опіком. У лікарні зробили висновки, запевняє головний лікар закладу Наталя Зимак-Закутня. А у деяких палатах такі лампи обладнали подвійним захистом. Це маркування і якихось заходів безпеки там не було вжито. Для того, щоб включити зараз кварцеву лампу в обладнаній палаті, потрібно здійснити декілька послідовних кроків. Треба ввімкнути вимикач в коридорі і ввімкнути додатковий вимикач біля лампи. Керівник закладу зазначає, у лікарні розглядають і можливість запровадження пересувних кварцевих приладів. Світлана Русіна, Андрій Лазарук, новини Поділля, Центр.